на побутинці бабиного літа летять у тишу осені пісні, де хризантеми запишались цвітом, немов осінні зорі на пісні. А панна осінь закружляла в танці з тим вітром, що із півночі несе вогнів холодних золото й багрянці, та хризантеми цвіт понад це. Зліта пелюшка, кухлик кришталевий, і світлих тіней поблизу беріз, як золотисті африканські леви, понад рікою сяє верболіз. Даруєш ти в букеті хризантеми, як в них лебедині пелюстки, доведені коханням теореми. Вивчаємо ми знову залюбки.